намагався ввести в Україну партію вугільних фільтрів для сигарет. Детективи БАП у Чернівецькій області скерували обвинувальний акт щодо чоловіка, який приховав товар від митного контролю. Придбавши на території Румунії 55 коробок з вугільними фільтрами для цигарок, чоловік приховав їх у спеціально обладнаному тайнику власного автомобіля. Згідно висновків експертів, вартість контрабанди перевищує 15 мільйонів гривень. Буковицю загрожує штраф від 10 до 25 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян.